Миколаєві у Стрийському парку трагічно загинули хлопець та дівчина. 1 серпня у Стрийському парку у Львові на молоду пару впало зламане дерево під час буревію. Хлопець та дівчина загинули на місці події. Загиблим хлопцем виявився курсант Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Свояк. Хлопець проживав за межами навчального закладу і у вільний від служби та навчання час перебував на відпочинку у Стрийському парку разом із дівчиною, яка, на превеликий жаль, також загинула. Наразі всі причини та обставини цієї страшної трагедії з'ясовують правоохоронні органи. У результаті зіткнення 3 транспортних засобів на Львівщині травмовано 5 осіб. Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 серпня на автодорозі Пісочна Східниця. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення між автомобілями Peugeot Partner під керуванням 21-річного мешканця Дрогобича, автомобілем Seat, яким керував 55-річний львів'янин, та Land Rover під керуванням 56-річного киянина. Внаслідок ДТП пасажирка автомобіля Peugeot, 18-річна жителька одного із сіл Івано-Франківської області, отримала важкі травми і була госпіталізована. Також із тілесними ушкодженнями доставлені в лікарню водій автомобіля Seat та 3 його пасажирів, 79-річна жінка та 2 чоловіків віком 82 та 52 років, усі львів'яни. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Помер ще один учасник недавньої дорожньо-транспортної пригоди поблизу села Дубина. Вчора від отриманих травм помер ще один учасник смертельної дорожньо-транспортної пригоди, яка стала 20 липня поблизу села Дубина на Сколівщині. Загинув 34-річний водій Мазди Максим Комар. У чоловіка була важка гематома мозку. Максим потребував складної операції, яких в Україні не роблять. Однак транспортувати чоловіка за кордон не дозволяв його стан. Друзі вірили, що чоловіку стане краще, та збирали кошти на його порятунок. На жаль, чоловіка не стало. Співчуття рідним. Група осіб, входячи в довіру, обкрадали заробітчан. Тепер їм загрожує ув'язнення. Як встановили правоохоронці, зловмисники – мешканці Сумської області віком 18-37 років та 2-22-річних протягом січня-березня 2021 року вчинили щонайменше 18 розбійних нападів, поєднаних із насильством, незаконно заволодівши грошовими коштами потерпілих на загальну суму понад 680 тисяч гривень. Зловмисників було затримано 24 березня під час вчинення чергового злочину із залученням бійців батальйону поліції спеціалізованого призначення поліції Львівщини. Учасники злочинної групи, які мали чітко розподілені ролі, входили до потерпілих у довіру та під різними приводами пропонували розпити спиртне. Під час розпивання зловмисники додавали у алкогольний напій жертви сильно діючу речовину, яка вводила їх у безпорадний стан, після чого відвозила за межі Львова, відбирали гроші, гаджети, усе цінне майно та залишали на узбіччі. Досудове розслідування завершено. Обвинувальні акти скеровані на розгляд суду. Солодовно від удару блискавки загорівся житловий будинок. 1 серпня виникла пожежа на території приватного господарства селища міського типу Солодовно. Чоловік власниці саме сидів в альтанці у саду, коли побачив, як блискавка вдарила в дах будинку і одразу ж зникло світло. Коли господар підійшов ближче, то побачив вогонь з-під стріхи оселі, який вже перекидався на прибудовану до неї літню кухню. За викликом на місце події направили бійців державних пожежно-рятувальних частин Тячева і Рахова. Полум'я знищило перекриття та речі домашнього вжитку. Наразі правоохоронні органи встановлюють остаточну причину виникнення пожежі та суму завданих збитків.